Далі ще одна тема. Хочемо поговорити про один з найважливіших юридичних органів країни – Конституційний суд. Свого часу він атакував земельну реформу, скасовував електронне декларування, скасовував Конституцію. Протистояння з президентом було, внаслідок чого троє звинувачення в корупції суддів КСУ подали у відставку. Це ще не згадував про відсторонення і втечу голови КСУ Тупальського, якого журналісти знайшли в Відні. Ну і ще один штрих, який от мене, наприклад, я ніяк не забуду, це суддя КСУ Ольга Совгиря, яка переконувала всіх, що Чорноморський флот може перебувати в українському Криму безстроково. Це була не просто її думка, це був її величезний науковий висновок, на який свого часу навіть КСУ спирався в своїх рішеннях. Реформа Конституційного суду України є одним з 7 пунктів, які Україна має виконати в процесі підготовки до початку переговорів про вступ до ЄС. Експерти зараз обрали кандидатів на посаду суддів КСУ, наскільки розумію, 8 на 4 місця, які проходять наступний етап конкурсу. Але оцей відкритий відбір у прямому ефірі теж показав нам багато цікавого. Наприклад, кандидат Андрійчук не зміг назвати навіть дату ухвалення Конституції і її основні статті. Причому людина подавалася на посаду голови Конституційного суду. Члена Конституційного суду. Денис Малюська, міністр юстиції України, з нами на прямому зв'язку. Пан Денис, вітаємо вас. Коли була ухвалена Конституція України, пане Денис? О, починає. Не скажу. Клас, не знаю просто, розумієте? Знаю. Ну так, злетить з посади після нашого ефіру і все, міністр. І це ще школа Трускавця. А якщо пам'ятаєте, коли нас обирали народними депутатами, тоді всі журналісти влаштували полювання на кандидатів депутати, запитуючи середня заробітна плата, мінімальна заробітна плата, скільки коштує хліб в магазині. Це була цікава історія, але я був серед учасників цього заїзду в Трускавець, і порада комунікаційників була на такі запитання. Не відповіді не давати не тому, що ви не знаєте, а тому, що вас все одно за 10 запитань ви завалитесь. Урок Трускавця? Безумовно. Давайте все ж таки до Конституційного суду. Розкажіть, будь ласка, в якому він стані, чи він зараз працює, і що нам треба зробити, скільки ще треба докласти зусиль, аби цей орган з усього того, що я тільки що перелічив, перейшов повноцінний функціонуючий орган. Одним словом, знаєте, що хочеться спитати? Коли створять такий орган, щоб до нього була максимальна довіра, а не щоб люди постійно чули про те, що хтось не знає, коли була заснована Конституція, хтось не знає, там, умовно, скільки коштує в середньому хліб в Україні, в когось була квартира десь на Новопечерських Липках і так далі, куплена на свекруху тещі зятя, розумієте? Ну, десь так. От чи можливо взагалі в Україні створити? І чи ця процедура, яка існує, чи вона спонукає до того, щоб ці люди, вони були такі найчистішими, найпрозорішими, найдоброчеснішими? Чи це все ще в процесі? Все в процесі, дивіться. В нас ніколи не буде завершеної системи, коли все працює ідеально і всі будуть відповідати, чи будуть задоволені тими вимогами, чи тими процедурами, які зараз відбуваються під час добору на топові посади в Україні. Але давайте порівняти, що було раніше і те, що відбувається зараз. Колись ви могли спостерігати за питаннями чи відповідями кандидатів в Конституційний суд. Ви пам'ятаєте біографії тих, хто там працював хоча б колись? Я сам колись, коли приймав участь в засіданнях Конституційного суду, до цього трошки читав біографії і був, м'яко кажучи, здивований відповідністю біографії і високим статусом судді Конституційного суду, і звідки ці люди можуть щось знати чи розуміти про конституційне право. Там географію треба було вивчати цих людей. Звідки вони приїхали, і більшість питань відпадало. Там достатньо було просто читати біографії, і все було зрозуміло, звідки вони, хто вони, чому вони там з'явились і яким чином все це відбулося. Зараз це величезний крок вперед. Величезний крок вперед, я б сказав би, ціною іноді трішки здорового глузду, якщо відверто. Ну, тому що ми пішли для того, щоб забезпечити доброчесність кандидатів, щоб вони були дійсно кваліфікованими, розумними, тими, що вартими довіри, ми пішли на поступки, які іноді відходять від кращих практик світових. Наприклад, дорадча група експертів, де переважний голос мають міжнародники, наші міжнародні партнери, оцінює не лише доброчесність кандидатів, це те, що ми бачили зараз в прямому ефірі, але і так само їхні знання в сфері права.
Це наступний етап, який ще не відбувся. Безумовно, для нас було дивним, коли наші партнери з Венеційської комісії сказали, давайте міжнародники оцінюватимуть знання в сфері права, тому що ми говорили, як може оцінити там умовний італієць, француз чи британець українського експерта. Я сам про це говорив нашим колегам з Венеційської комісії. Дивіться, я ж не кажу, хто з британських барістерів кращий чи гірший, тому що я не знаю британського права. На що відповідь була, ми вас розуміємо, але ми спробуємо впоратись з цією ситуацією. Коротше кажучи, ціна питання була євроінтеграції, дискусії ми припинили і тому погодили, що і кваліфікацію теж визначатиме вирішальний голос міжнародних експертів. До речі, вони його не так часто застосовують, я, здається, жодного випадку не пам'ятаю, коли вони застосовували. Менше з тим, історія в тому, що ми не просто доброчесність, ми і кваліфікацію в сфері права так само поставили на досить відкриту велику дискрецію наших міжнародних партнерів з тим, щоб довіра до суддів була максимальною. Відповідно, я очікую, що цей добір буде безпрецедентним. Він вже безпрецедентний, ми всі переконалися в доброчесності багатьох кандидатів. Запитання, які звучали кандидатам, до речі, часто вони звучали, відповіді на них дивно, але, якщо чесно, вони мені і запитання не часто подобалися з тих, які задавали. Таке. Але всі ми зрозуміли якість кандидатів, всі ми побачили, як відбувається добір, і всі, в принципі, оцінили високо цей етап добору. Всі сказали, що дійсно гарно працює група експертів, відфільтровані ті загалом, хто кого варто було відфільтрувати, принаймні так зовні здається, і це є теж моя особиста думка. Тому, наприклад, мені ця процедура подобається. Я розумію, що потім, після першого етапу очищення органів української влади, коли з'являться інституції, які будуть надійними і незалежними, нам слід відходити від системи переважного голосу міжнародних експертів, це, до речі, підтвердила Венеційська комісія, і будувати свої інституції, тому що поки Україна в фокусі уваги наших партнерів, фінансується партнерами, такі механізми можуть існувати. Але далі нам треба вчитися самим так само добирати і будувати свої інституції, тому що нам допомагати витягувати з болота будуть не завжди. Абсолютно точно. Пане Денисе, а от ви розмовляли з претендентами на посаду? Ну, вели такі розмови по душах, так би мовити. Ви питали, для чого ти або ви ідете в Конституційний суд. Це амбіції, це підтвердження такої кваліфікації, це справді таке намагання служити народу. Що ви знаєте про цих людей? Що ними рухає? Нічого не знаю про цих людей. Абсолютно про більшість з них я взагалі почув і побачив під час добору, власне, відео, як і всі інші. Тому що процедура не передбачає будь-якого проходження чи фільтру від державних органів. Вона була дуже простою. Потрібно просто відповідати вимогам. Вік 40 років, стаж в галузі права 15 років, подати документи про себе і, власне, відповідати всім формальним галочкам, і ти будеш допущений до цього конкурсного відбору. Відповідно, оскільки фільтру не існувало, кожен, хто подав документи, міг потрапити на співбесіду, власне, і тому були сюрпризи щодо низької якості оцінюваних кандидатів. Очевидно, ще будуть. Пане Денисе, а скажіть, будь ласка, от зараз дуже багато говорять про те, чи може, чи не може якийсь, наприклад, французький легіон зайти на територію України як допомога Збройним силам України в там певних бойових операціях і небойових операціях. А до повномасштабної війни дуже часто виникала така теорія і така розмова про те, а давайте запросимо, наприклад, британських суддів, навіть тих, які в відставці, для того, щоб вони запустили оцей от процес такого справедливого правосуддя та в Україні. Наскільки ця ідея, вона ще жива, наскільки вона вже мертва, і наскільки нею варто було б скористатися з урахуванням такого перехідного, дуже важкого періоду, який чекає на Україну після війни? Я скажу непопулярну думку. Я цю ідею не дуже підтримую, як і не дуже її підтримує дуже багато фахівців. Це як F-16. F-16 сам по собі не існує в вакуумі, для нього потрібна інфраструктура. Ті, хто його буде обслуговувати, заправляти, він має злітати, аеродроми спеціальні.
І одразу захотіли сьогодні, завтра він в пустелі не з'явиться і не зможе літати, і працювати, і воювати. З британськими суддями так само. Для того, щоб суддя з'явився в Україні британський, для цього потрібні британські прокурори, адвокати, студенти, юристи, які вчать з студентських років британське право, виконавці, які потім ці рішення будуть виконувати, і ще купу всього. Просто коли ж можна ж почати, правильно, пане Денисе? Коли ж можна це почати робити? Ну, 30 років незалежності. Що ж ми стільки часу згаяли вже? От наше завдання будувати свою систему, щоб наші українські судді були аналогічні. Знали, коли народилася Конституція України? Ні, дивіться, те, що коли була прийнята Конституція, це дитяче запитання для, ну, можливо, першого курсу. Взагалі випадкових людей відсіяти. Да, ну це питання для першого курсу, навіть не юридичного факультету, я думаю, але не суть. Фахівець би при доборі Конституційний суд запитував би не дату чи рік, а запитував би про історію виникнення або, наприклад, що працювало в Україні, як функціонували органи влади без Конституції до того часу, до 96-го року, коли вона була прийнята. Про історію Конституційного договору, наприклад, або ж дії Конституції УРСР, як вона функціонувала, як функціонує зараз, чи легітимна Конституція зараз з огляду на процедуру і прийняття постанови Верховної Ради, наприклад. Це цікаво було послухати. Дата – це рівень, чесно кажучи… Ну, пан Денис, ну, ми ж розуміємо, що цей приклад, він такий, to emphasize, так би мовити. Та? Але, так, але так та чи інакше, питання стоїть. Ну, можливо, варто було б запустити такий патернових людей, там, я не знаю, ну, на мій хлопський розум 10-20, для того, щоб вони все-таки задали хоча б тон цьому процесу. Ну що ж ми постійно чавимо цей сік із себе, він не дуже якісний, але він наш. І ми такі, made in Ukraine. Та? Але він такий прогнилий, скисший вже і не дуже смачний. Крафтодором пробував. Я з вами погоджуся в тому, що нам давно треба було б створити щось на кшталт інвестиційного арбітражу в Києві, аналог того, який є в Стокгольмі, в Парижі, наприклад. Це працює, це можна зробити, це ми б дуже хотіли зробити. Більше того, є готовність наших західних партнерів, арбітражних інституцій, тут це зробити, зокрема, під відновлення, коли будуть великі гроші західні сюди заходити, щоб спори, пов'язані з мільярдами доларів Сполучених Штатів, вирішувались незалежним арбітражною панелю і зробити доступ для таких суддів в Україні. Це історія можлива, вона точно буде. Після припинення війни я гарантую, що це з'явиться. Що стосується для загальної системи, нам треба вирощувати і вчити своїх. Не треба знущатися і задавати їм запитання на кшталт трускавця, а дивитися в суть і реально визначати той, хто ціннісний, хто чесний і хто може вникати в суть проблеми. А дату Конституції, чи кількість статей, чи важливість статті людина може просто забути, тому що вона хвилюється. Дякуємо, будемо дуже уважно за цим стежити, але ви ж розумієте, що вся країна буде надзвичайно уважно стежити за цим процесом, тому що скільки КСУ вже обпеклися, мені здається, більше, да, більше за руками. Ніколи. Дякую вам за ваш оптимізм у цьому процесі. Денис Малюська, міністр юстиції України, дякуємо, був з нами на прямому зв'язку.